Доброго дня. Пане Андрій, Іван мене звати Спринський, пан Ігор Фінканін, Леся Бондарук. Маєте виділити нам кілька хвилин? Скажіть нам, будь ласка, як зараз проходить процедура розмитнення, тому що десь от в мережах і кілька громадян звертаються. Ну, є два питання, бо заповнена вся стоянка, бачимо на табло, що там черга поза 300 автомобілів, звісно, це брокера, але попри те, так? Якби багато хто з людей каже, що їм повідомляють там ті чи інші представники брокерських компаній, що зараз там чи неможливо розмитнитися, чи десь там Кривіцький проводив якусь селекторну нараду і ймовірно давав вказівки оцінювати за вищою вартістю автомобілів, і десь відбулося там вчора, позавчора, сьогодні якесь те чи інше блокування і зупинка процедури розмитнення автомобілів. Правда, що неправда, міф? Ну, чи... коментувати інтернет-мережі я не буду, тому що кожен, що хоче, такі пише, правильно? Так. Зараз, от станом на сьогодні, на вчора, немає жодних перешкод для громадян, які звертаються щодо розмитнення в митному оформленні чи транспортних засобів, чи будь-яких інших товарів, інспектор зобов'язаний відпрацювати певні основні чи ризики, які висвітлені у даному випадку. В даному випадку на транспортні засоби спрацьовують відповідні ризики в частині митної вартості з зазначенням обов'язкового скерування на відділ чи управління митної вартості. Як що так стається, було, що на 80%, що майже 90 що, автомобілів це спрацьовує, так? А саурами ми не керуємо, так. Ми їх не встановлюємо, тому ми тільки виконавці, після читання декларації, які є вимоги по даних асаурах, ми їх виконуємо в повному обсязі. Отакий коментар. А чому перших кілька днів, коли подавалися автомобілі на розмитнення, ці системи не спрацьовували? Питання не до мене. Просто їх не було, а вони появилися. Тобто, це взагалі так звані системи спрацювання, асаури, вони постійно доопрацьовуються, ну, появляються нові, забираються старі, якісь, будь-якісь актуальність вказаних тих асаурів. Воно постійно опрацьовується і зміни можуть бути. Але ні, питання не то, пане Андрій, але доконаний факт можемо визнати, що перших там 3-4 дні, як тільки розпочалося розмитнення по новому законодавству, системи ризиків фактично не спрацьовували, а останні 3-4 дні вони почали спрацьовувати по 90% автомобілів. По факту, так. А чому? Ще раз повторюю, що питання встановлення асаурів точно не до мене. А до кого? Хто встановлює асаури? Асаури встановлені в Києві, напевно. Тобто асаури для Я всіх областей? Ні, це по всіх областях. Вся система як на всюди. Тобто на Волині така проблема ідентична? Чи я знаю про проблеми, в кого які є, я знаю про спрацювання асаура. Знаю, що вони спрацьовують, що той асаур, він від працювання того асауру здійснюється в усій Україні. А скажіть, яким чином, можливо, ініціюються якісь наради на понеділок там, чи з наступного тижня, яким чином унеможливити це, бо фактично, я розумію, що не до вас, я розумію, що там до керівництва Львівської митниці, в тому числі до керівництва ДФС України, так? Але виглядає зараз так, що зробили фактично майже все, щоб заблокувати цю процедуру розмитнення або принаймні відтягнути її в часі. А в 90 днів це не такий великий відрізок. Ви хочете, щоб я коментував, що?
не хочу, щоб ви коментували, питаюся, чи розумієш, що цю проблему ви зверталися до керівництва Львівської митниці для того, щоб провести там ті чи інші, не знаю, ймовірні наради чи там доопрацювання. Бо ну ми ж з вами розуміємо, що це ненормально і неприродно, коли ця система спрацьовує майже на 100% автомобілів. Ну дивіться, скажу вам таке, воно є. Я при своїй роботі користуюся положенням природи. І в положенні ніяк не передбачено коментування, чи оспорення, чи будь-які інші дії по тих процедурах, які визначені по митному реформі. Тому цю всю інформацію, що зараз робиться керівництво, доведено навіть тим, що ми даємо відповідні звіти про оформлення, надходження, бюджет, неоформлені декларації. Це вся інформація керівництва є. І інформація є про кількість незавершених митних оформлень, поданих декларацій, про кількість здійснення скерувань, спеціалізовані підрозділи. Тобто я не бачу якоїсь необхідності додатково якоюсь службовою там запискою або іншим документом інформувати до керівництва. Все в курсі. Ну а це нормально, що ці автомобілі, там вся стоянка стоїть і вони платять за паркування і зберігання? Ну я маю на увазі, що громадяни несуть непередбачування там ризики і збитки фактично фінансові. Наслідок очікування спрацювання системи, яка ймовірніше за все потім не підтвердиться і вони все-таки розмиються. Ну, знову ж повторюся, не знаю вже який раз, я такі речі в принципі не можу коментувати. Я виконую чітко то по процедурі митного оформлення, що передбачено по конкретній машині, по конкретних законах, конкретних наказах. Пан Андрій, до завершення, щоб вас упаси Господи не відволікати. Десь з власних джерел, я розумію, що ви цього не можете коментувати, просто чи теоретично таке можливо, чи ні. Та? Тому що якісь брокери, та, які зараз працюють, вони нам, ми питаємося, вони кажуть, а чого ви нас поплюжите в ефірі і кажете, що ми беремо по 500, по 600 доларів, це неправда, не ми беремо ці гроші. Я кажу, я тоді вже нічого не розумію. Я кажу, як не ви? Вони кажуть, ну, нам працівники митниці не вказували, які, звичайно, закладають там 200-300 доларів, там, умовно кажучи, у неофіційну вартість їхніх послуг. І ми ці кошти закладаємо у свої послуги, але ми їх не заробляємо насправді, а віддаємо працівникам автовідділу і митниці. Це, скоріше за все, наклеп з їхньої сторони. Вірно, бо це ж не може відбуватися така річ. Зрозуміло, там навіть начальник митниці приїжджав, ми збирали збори з тими декларантами, які оформляють транспортні засоби, тому що ця інформація, що ви озвучили, вона вже вийшла далеко за межі Львівської митниці. І, скажімо, є певні сигнали з керівництва з Києва, з ДФС, про такі, скажімо, слухи чи цифри, як ви говорите, які ви називаєте. Ми вівторок, в середу збирали збори, я начальник митниці, ми то обговорювали з брокерами. І можу сказати, що, скоріш за все, що такі цифри є, які ви озвучуєте для митно-брокерські послуги. І можу виправдати їх, але попит і пропозиція, вони нікуди не діваються. Але те, що говорять декларанти, що така вартість, тому що вони закладають кошти, які повинні віддавати митникам по 300 доларів за автомобіль. Ну, правда чи брехня, пан Андрій? Ну, ви ж розумієте, що це взагалі, якщо навіть такі слухи є, так, то вони просто такими слухами можуть виправдовувати ті цифри, які вони... Я тому і питаюся. Ну, тобто, чому так дорого? Ну, тому що митниця бере, так? Так. Вони ж не скажуть, тому що я так хочу. Але митниця не бере, вірно? Звичайно, ну, я ж кажу, я... Я ж от тому і вас і питаю. Прошу, звідки така цифра і чому вони так говорять? Ну, абсолютно зрозуміло. Вони можуть розказати, що митниця бере, вони можуть розказати, що сертифікат відповідності коштує там в 2-3 рази дорожче, вони можуть розказати, що експертиза коштує, тобто говорити можна все, що хочете. Ну і назбирається там тих 300, 400 чи скільки там, ну, я просто не знаю насправді, що воно там коштує. Ну, десь, напевно, в тих межах є. І воно пояснюється тільки ажіотажу, більше нічого.
Андрій, і саме останнє питання. Скажіть, чи теоретично таке можливе? Теоретично. Теоретично все можливо. Так. Автомобіль, наприклад, одинакової марки, одинакового об'єму двигуна, одинакового року, одинакової країни походження. Чи може таке відбутися, що декларант подасть два одинакових автомобіля по характеристиках на Львівській митниці в автовідділі, і другий автомобіль подасть на Волинській митниці, і у Львівській митниці система ризиків спрацює, а на Волинській митниці по ідентичному автомобілю з ідентичними характеристиками система ризиків не спрацює? А як тоді ця система ризиків, чим вона керується, якщо таке відбувається? Бо ми маємо насправді такий випадок, ми його висвітлюємо вже в понеділок. Ідентичних двох машин не буває. По одній причині, що в них є різні ВІН-коди. Вони навіть одинакового кольору. ВІН-коди різні, годжуся з вами. Так. Вони вже не ідентичні. Так. Як і кожна людина, має різні номер паспорту. Так. Плюс... Та ціна формується, вона ж не просто так формується, яку ми отримуємо там, зі слова електронного шарка. Тобто там, наскільки мені відомо, вона формується за всю історію самого транспортного засобу. Я перепрошую, бо тут запитання, але зараз ми на них відповімо. За всю історію транспортного засобу. Так, тобто за ті всі роки. Одна машина могла бути в ДТП, інша ні. Не буде, однаково. Ви не впевнені в тому, ніхто того не знає. А якраз той продукт, яким ми користуємося, найбільніше і брокери користуються, і при визначенні вартості, він то все бачить. Тому ідентичні дві машини, вони можуть мати, в принципі, різну ціну. Не знаю, там... А зараз враховується ДТП чи тільки... Я не говорю про то. Я говорю про формування в електронному вигляді шваку остаточної ціни транспортних засобів, які, на вашу думку, може і думку громадян, ідентичні. Насправді вони не ідентичні. По експлуатації, по кількості звернення в СТО, по заміні якихось частин, то все фіксується, вони по сервісних книжках, і то все заноситься в ту інформацію. Тому і теоретично, і практично вони не можуть бути ідентичними. Якщо машина там має 5 років, 7 років, ну на базарі будуть дві однакові машини стояти, ви ж все одно виберете, яка вам більше сподобається. І ви за неї більше заплатите, ніж за ту ж, яка вам не подобається. Правильно? Пане Андрію, тут запитання від людей. Скажіть, будь ласка, яка ціна брокера? Я не можу тут до брокерів звертатися. Це до декларантів, я так розумію, що Мазарик. Я в будь-якому випадку, ми б хотіли, я думаю, не будуть заперечувати, щоб з понеділка був присутній представник громадської ініціативи «Рух за людські права». Ну, звичайно, не тут, а там біля віконечка. Та? Я сподіваюся, що у випадку, якщо будуть ті чи інші факти імовірної протиправної діяльності працівників автовідділу чи декларантів, чи імовірної їхньої співпраці, то тут будуть реагувати належним чином. Я дуже сподіваюся, що не будуть реагувати так, як відбулося з золотом на аеропорту Львів. Не знаю, бо якось... що там відбувалося, я не хочу знати. Тяжко. У нас все в рамках. Важко їм їхалося туди, пане Андрій, важко їм важилося, і так важко важилося, що бідні аж в ту ніч не доважили цілих 7 кілограм. Але не дописали. Не будемо це обговорювати. Також тут коментувати також не будемо. Давайте, конкретні факти. Давайте будемо пробувати. Дивіться про конкретні факти, ви не знаєте, скільки брокери беруть, люди пишуть. В Тернополі беруть 2500 гривень, в Франківську 3000 гривень, у Львові такса 300-350 доларів. Чому в доларах? По всій країні в гривнях. Чому запитання до мене? До декларантів може бути зрозуміла. Запитання. До декларантів. Я зрозумів, я наразі вам дякую. Хоча я і частково прокоментував, чому такі цифри, ну, які там пишуть, якщо вони є. Тобто я свою думку потонув. Якщо ви бачите, скільки машин, так? Якщо є обмежена кількість брокерів, які вміють і можуть оформляти транспортні засоби. Просто, пане Андрію, скажіть, будь ласка, скільки в Україні є транспортних засобів на іноземній реєстрації? У вас є статистика? У мене особисто. Ну, ви працюєте, може мільйон.
Неофіційна інформація, яка є серед населення, звісно, вона не може бути точною. В районі 2-3 мільйонів. Андрій, з вашого дозволу, щоб я взяв ракурс, я вистрибувати не збираюся. Я зараз закрию вікно. Скажіть, будь ласка, якщо навіть ось це вся кількість автомобілів, і це не лише вся, це лише одна стоянка, яку ви бачите з цього вікна, які чекають на розмитнення, і по всіх них спрацювала система ризиків. Транспортних засобів. Напротязі 90 днів. Чи ви готові до такої кількості транспортних засобів, щоб розмитнити ці рішення? Давайте так, на рахунок готові і не готові, це такі. Враховуючи той момент, що законом внесені зміни і митна реформа не може здійснюватися у будь-якому митному органі, тому за бажанням громадянина він зможе розмитнити за 90 днів. Якщо не у Львівській області, то в Тернопільській, Вінницькій і будь-якій іншій, то якщо в них буде бажання. Тобто прив'язки до якоїсь, до нашої області, тому що ми прикордонна, да, прикордонна, і тому тут багато машин. Але якщо у вас машина на іноземній реєстрації, і ви дуже хочете її оформити, ну, направду, по тій же навіть ціні брокерській, так? В Тернополі 100 кілометрів звідси, так? Поїдьте 100 кілометрів, ми їх не заставляємо, тут право вибору, і оформиться за 200 чи за 2000 гривень. Я думаю, що ми з цим питанням будемо звертатись до керівництва Львівського митниці. Пане Андрій, в будь-якому випадку дякуємо за виділений час і будемо вже повертатися до вас з понеділка. Я ще доповнення до того, на рахунок, чи ми готові. Підрозділ, як я прийшов сюди керувати місяць тому, 13 числа, був в складі 9 чоловік. Тобто начальник, заступник і 7 інспекторів. Зараз вже є 15. Тобто, якщо і вони справляються, якщо завтра буде тут необхідність оформляти 300 машин в день, то буде 20. Треба буде ще більше, буде 25. Тобто то не питання в тому, чи ми можемо. Ми можемо. Я думаю, що я дав відповідь. Добре, тоді дякуємо, гарного дня. 700 інспекторів. Якщо треба буде оформити транспортні засоби, враховуючи те, що все-таки надходження в бюджет піде, ну, значить, половина митниці буде оформляти транспортні засоби. Пане Андрій, всі готові. Ми до понеділка і ще заспокойте нас через вихідні. Тож такого не може відбуватися, щоб хтось з працівників митниці з автовідділу звідси ввечері виїжджав і мав при собі суму готівки там поза 3000 доларів. І він ж не скаже, що це його особисті зберігання, які він мав на роботі, правда? Я просто питаюся так на перспективу, знаєте? Чому на перспективу? Бо багато осіб, яких затримували там по Грушові, Смільниці і т.д., вони потім казали, що виявляються кошти, які при них виявили, та за межами пункту митного контролю, то це були не кошти, отримані в незаконний спосіб, а це були кошти, які вони там позичили у товаришів і мали на якісь ті чи інші особисті витрати. Це 20-те питання, що це були там, ну, неприродні суми для особи, яка працює держслужбовцем. Та? І тому задекларовано. Однозначно. 50 тисяч, але з 20-ма їздить в кишені. Можливо, незаконного не так, немає. Можливо, в профілактичних цілях, щоб потім не було незручних ситуацій. Бо я собі там, ну, можу мати геть необґрунтовані і дурні припущення. Але то, мабуть, логічно пояснити держслужбовцям, що нащо їм та й на робочу зміну з собою брати вірте, там 10 чи 20 чи 30 тисяч доларів. Правда? Систематично і в розумних межах люди мають з собою кошти. Я зрозумів. Слава. Вам гарного дня, до понеділка, до побачення. До побачення вам. Отже, шановні друзі, сьогодні я спілкувалася з Буцюном Андрієм, це керівник автовідділу. Він насправді переконує, що це нормальний формат, коли система ризиків
не спрацьовувала перші дні по розмитненню автомобілів, а зараз, виявляється, вона дивним чином почала спрацьовувати. Та? Коли задаємо запитання, чому ідентичний автомобіль по марці, по кольору, по характеристикам, по рокам, по пробігу, тобто два різних автомобілі, але з ідентичними характеристиками. До прикладу, на Волині він розмитнюється, не спрацьовує система ризику. На Закарпатті схожий автомобіль теж розмитнюється, не спрацьовує система ризику. А на митному посту Західний дивним чином останніх три дні на 90% автомобілів почала спрацьовувати система ризику, то нам дають ще дивнішу відповідь, кажуть, ну як, ви не розумієте чому, він коди ж в автомобілі в різні, кажу, от тому і по одних спрацьовує, по інших не спрацьовує. Все, що ми просимо, звичайно, було повідомлення від брокерів, які стверджують, що декларанти ставлять по Львівщині таку високу ціну, тому що з їхніх слів, працівники митниці і автовідділу кажуть, що потрібно в цю ціну закладати їхніх 200-300 доларів для того, щоб по автомобілю не спрацювала система ризику. Власне, на підставі того і виникає така ціна. Ми не хочемо в це вірити, але попри те, якщо в когось є інформація, він готовий зробити контрольну передачу коштів. Ми будемо сприяти, щоб ви могли звернутися до правоохоронних органів, до Служби безпеки України та зафіксувати ці факти. Є, звичайно, інший варіант. Ви можете мовчати, стояти тут на стоянках по 4, по 5, по 6, по 7 днів, сплачувати за те, що автомобіль перебуває на цій стоянці, давати космічні кошти за послуги декларантів, які, ймовірно, закладені вже заробіток митниці, і далі мовчати. Мовчати не лише по автомобілях, мовчати і по тарифах, і по газу, і по світлу, і по пальному, і по всьому іншому. Але є позитивний приклад Франції. Тому все, що ми просимо, якщо у вас є по митному посту Західної інформації щодо вимоги неправомірного отримання коштів працівниками митниці чи натяків декларантами, що в ті чи інші послуги їхні закладені послуги працівників митниці для того, щоб не виникало проблем з розмитненням автомобіля, звертайтеся до нас за номером телефону 068-113-14-88, 068-113-14-88. І як і всі речі, які ми робимо останній рік часу, щодо Львівської митниці, ми можемо дати 100% гарантію, що ці речі будуть висвітлені. Однозначно ми будемо сприяти, щоб правоохоронні органи належним чином чи Служба безпеки України їх опрацювала, і особи, які намагаються на людській біді, на тому, що потрібно в критичний час розмитнити автомобілі, просто збагатитися, то ймовірно вони, як і ті особи, які були на Грушеві, на Смільниці та інших постах, будуть лежати писками в асфальт. Тому повідомляйте до наступних ефірів. З понеділка будемо теж тут на автовідділі на митному пості Західний і будемо висвітлювати для вас, як відбувається розмитнення, які є черги і як це відбувається на відміну від там Тернопільської, Закарпатської, Волинської та інших областей. Всім дякуємо за увагу. Всім па-па, пишіть в приват, повідомляйте щодо незаконних дій працівників митниці чи вимагань коштів по автотранспорту.